28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла Конституцію України, яка стала першим кроком в забезпеченні основних прав і свобод громадян. В першій статті Конституції Україна проголошується як суверенна, незалежна, демократична та соціальна правова держава. Але згідно з опитуваннями, які проводила американська організація Freedom House, з 2006 року рівень демократії в Україні знижується. У 2012 році рівень демократії становив 4,82 бали. Це за 7-бальною шкалою, де 1 означає повністю демократичний режим, а 7 – повністю недемократичний режим. Згідно статті 34 Конституції України, громадянам гарантується право на свободу слова і думки, на вільне висловлення своїх поглядів та переконань. Але згідно з опитуванням, які проводив Фонд демократичні ініціативи серед журналістів України, показав, що журналісти оцінюють рівень свободи слова в Україні лише на 4,5 бали з 10 можливих. Згідно статті 171 Конституції України забороняється перешкоджання професійної діяльності журналістів. І воно карається штрафом і позбавленням волі строком до 3 років. Також з статті 5 Закону України про телебачення і радіомовлення забороняється будь-яка цензура організації телерадіоорганізації. Але, як покаже наше опитування, більшість журналістів відчувають на собі прояви тиску і цензури. Як вони зазначили, основними темами, які підлягають цензуруванню, є теми політичні, це теми критики влади, також демонстрація різних політичних думок, зокрема опозиційних, і важливим відіграє та те, яким є власник їхньої газети чи мас-медіа. Серед факторів, які впливають на формування свободи слова в Україні, як зазначили наші експерти, дуже впливає позиція влади і саме позиція власника. І отже, законодавчо у нас свобода слова прописана, але де-факто її немає. І доки у нас не буде контролюватися саме виконання законодавства, не буде свободи слова. Не буде свободи слова, не буде достатнього рівня демократії.